Всіх вітаємо вас раденько у жарт-клубі Побрехеньки! Ватагою прибули і стали рядочком побрехеньківські орли в королівській бочці. Оздоровчий розважальний комплекс «Королівська бочка» у Житомирі Івана Гонти, 68. Ну, хто не знає, так, хто не знає. Тут вам, будь ласка, і ресторан з живою музикою, і дискотека, ретро-дискотека, і бенкетні зали, і басейн з морською водою, водоспадом і гейзером, і готель, і, ну, всього, і тренажерний зал. Про це ми потім розповімо. А от, але хто ж, кажу, не знає цієї королівські бочки житомирян, а тим більше ми, тому що за моїми підрахунками ми тут уже в сьоме засідаємо. От. Ну що ж, засідаємо, тут ви, крім оцих ресторанів, все, і бенкетний зал, можете побачити і жарт-клуб «Побрехеньки». Тож самі брешемо і вас всіх запрошуємо, але говоримо чисту правду. Да. Ми їхали сюди на маршрутки, один Іллічник на таксі їздить сюди. І от сидять в маршрутці одні мужики, заходить жінка, а місце ніхто не уступає. Їдем. От вона стояла, дивилась, а потім каже: «Да, немає зараз джентльменів». Один мужик сидить, каже: «Ні, мамаша, ви не праві, джентльмени є, містов немає». Де чоловік, на зустріч йому інший, і питає: «Скажіть, будь ласка, котра година?» А той каже: «У мене немає годинника, але був такий гарний годинник, був такий протиударний, такий пиленепроникний, такий водонепроницаємий такий був годинник. І що? Та згорів». Мій сусід завжди ходив в шапці-вушанці, завжди ходив. А це його зустрічаю без шапки. Кажу: «Чуєш, ти що, здурів, мінус 10, а ти без шапки-вушанки, що сталося?» Він каже: «Та викинув її, викинув». Кажу: «Чого? Хлопці на 100 грам кликали, я не почув». Шикарне місце, Королівська бочка розташована біля річки. А тут біля річки дуже багато рибаків збирається. І дід ходить порибалити. «Да, ходжу». Ну це я от, сидить дід на рибалці, а до нього підходить інший чоловік і говорить: «Чуєте, діду, ви тут жіночку у синій спідниці не бачили?» «Бачив, хвилин 10 назад». «О, то я, напевно, встигну її дожену». «Конечно, доженеш. Течія невелика». Сидить новий українець, дивиться новини по телебаченню. О, в новинах кажуть: «Коньяк і кава подорожчає втричі». Він: «Пили, пить і будемо пити». Тут потім далі кажуть: «Бензин подорожає до 20 гривень». «Купували мерседеси і купувати будемо». Далі: «У Києві похолодання, дощ, мороз до 3-5 градусів». «Ну ти подивись, сволота, що хочуть, те й роблять». Ну до цього: «Ну, Микола, ну і крепкий же в тебе самогон. І що ти туди додаєш? Цемент». У нас в програмі нове обличчя, але відомий в Житомирі заслужений артист України Михайло Баклан. Поаплодуємо. Ви знаєте, мені відомий артист Віталій Віталійович Рагуцький нагадав таку побрехеньку. Каже: «Куме, у мене собака такий був. Не те, що людина. Пташка за паркан не перелетить». «А чого був?» каже. «Та був, спав, да вкрали». А я так скажу, в спілкуванні з офіціантами головне логіка. Заходить єврей в королівську бочку, каже: «Мені пляшечку горілки принесли». Він через 2 хвилини: «Поміняйте, каже, пляшку горілки на пляшку коньяка». Принесли. Випив коньяк, іде. Офіціант каже: «Вибачте, а гроші за коньяк?» «Так я ж вам за нього дав, каже, пляшку горілки». «Так ви ж за неї не розрахувалися?» «Так я ж її і не пив». Хлопці, дайте, я розповім ту побрехеньку, яку я намагався минулого разу розкинути, ніяк не розказав. Значить так, у банку заходить чувак у масці і спокійно говорить: «Стояти – це пограбування». Бабуля з дальнього кутка повертається і каже: «Стояти – це дієслово, придурок».
кілок. Блі, в королівській бочці. Окрім того, що тут можна відпочити, випити, закусити, от, і оздоровитися, тут є на чому погляд зупинити, розумієте? Тут і левів багато, і фонтанчиків багато. І оце, де ми зараз розташувалися, це найголовніше. Найголовніше – це слон тут, ну красивий просто, ви бачите, який фонтан. Отже, а ми качаємося, дивіться, відпочиваємо і побрехеньки розповідаємо. Зібралися в королівську бочку, один заходить до другого, а той сидить і плаче біля телевізора. Він каже: «Кума, що случилось?» Та каже: «От тільки що по телевізору повністю показали, як лев вислідив, догнав і з'їв газель. Що? З пасажирами?» Оце чоловік і жінка, як оце ми відпочиваємо. Так вони влітку відпочивали. От на пляжі чоловік заходить до оптики, каже: «Дайте мені окуляри такі чорні-чорні, темні-темні. А навіщо вам?» Та каже: «З дружиною їду на пляж, щоб не було видно, куди я дивлюся». А у нас у Ляльковому червона шапочка вже не носить пиріжків до своєї бабці. Де? А що ж вона носить? Хтось їй розказав, що ж є інша їжа. Два кума теж сидять в королівській бочці. Один каже: «А я можу цілими днями сидіть біля акваріума і дивиться на рибок». А другий питає, каже: «А як до цього відноситься твоя жінка? А яка їй різниця, що я ділаю на роботі?» А це бачите, у королівській бочці за нами лісочок, свіже повітря. Там, от там річечка внизу, шкарупа там рибку ловить. Рибу ловить. І Юра там рибу ловить, а я ще ні разу не ловив. Але то одна жінка виходить вночі, вже пізно, ввечері виходить, і котика шукає. Каже по кущах: «Вася, Вася, ну досить тобі, ну вже йди додому». Іде вулиця. Цю п'яний каже: «Та не чіпай його, проспиться, сам прийде». Діду, то дякую тобі за те, що полікував мене. Ти справжній знахар. Біль у спині пройшла. А що це в мене було? Радикуліт? Ні, потяжки перекрутилися. Чоловік з дружиною посварилися, жінка пішла від нього, пішла через деякий час, приходить, просить: «Вибач», каже: «Мені вибач». Він: «Так, за те, що пішла, вибачу. А за те, що повернулося, ніколи». Не тільки в Житомирі, а навіть, мабуть, і на Україні ви не знайдете такого хлопчика, бачите, отакого, який справляє природні потреби. От пісаючий хлопчик, так і зветься цей фонтанчик. От бачите, як оригінально. І нам тут з настроєм розповідається побрехенечки. А це про справжніх дівчат. Ви знаєте, що в нас на естраді співачки самі голосисті, так? То в мене знайома, вона виконує пісні виключно під фанеру. Виключно, да. Получить фанеру від продюсера і співає. Це дружина сварить чоловіка, що знову вчора прийшов такий п'яний. Що ти, де ти був? Та, каже, в королівську бочку хлопці затягли позмагатися, хто більше пива вип'є. Ну і хто зайняв друге місце? Це мені фонтан нагадав побрехенечку одну. «Я люблю тебе», говорять росіяни. «Я кохаю тебе», кажуть українці. «I love you», кажуть англічани. І тільки китайці нічого не кажуть, а мовчки роблять свою справу. П'ятачок із Вінні-Пухом. Вінні-Пух каже: «П'ятачок, я тут поряд з королівською бочкою збираюсь ресторан «Медок». Медок відкривати. Поможеш мені?» Каже: «Звичайно, поможу. А що ти будеш там мед продавати, да?» Каже: «Ні, мед я буду купувати, а продавати я буду свинину». Так, треба сказати про ресторан, про ці зали у королівській бочці. Це господарі тут, звичайно, Микола Миколайович і Галина Миколаївна. Ну трудяги. Я говорив колись уже про це, що це за все за проєктом господаря Миколи Миколайовича робилося. От, нашого друга, який часто запрошує нас сюди. От, ну дивіться, оце ж дзвонить телефон. Дзвонить, жінка піднімає трубку, а там голос: «Алло, це я з вами по телефону говорю?» «Ні». «По телевізору! Боже мой, прямой ефір, а я в трусах!» Ну це не про бочку, каже офіціант.
Якщо це молоде курча, то я папа римський. Чим можу служити ваше пресвященство? У колгоспі водій колгоспний, значить, ну, п'яний на роботі був, таке страшне, зібрали збори, його з нам лають. Як же ви могли, ну, як ви могли таке от зробити? Ну, я розумію, ми всі споживаємо, але треба ж пити з головою. От. Ну, вийшов він звідси, ну, що тебе там, що там тобі було? Та, каже, лаяли, було там такого, каже, кажуть, що треба пити з головою, а я завгаром п'ю та з механіком. Ми з Комом Михайлом сидимо над штучним ставочком, оце, над таким басейником, оце, отут, у королівській бочці. А цей басейник знаходиться у бані, в російській бані, баня на дровах. Тобто тут можна попаритись, відпочити, кімната відпочинку. А якщо ви дійсно хочете гарно відпочити з кимось, тут поруч є готельна кімната, затишна. От. Ну, а оце ми як сидимо над цим штучним ставочком, отак над ставком сидять два куми та й п'ють. П'ють, один каже, один кум, слухай, куми, ти знаєш, що ми з тобою на тих білих лебедів похожі? Той каже, не бачу ніякої схожості. Ну як, носи в нас які? Той каже, червоні, ну а в них які? Алло, скорая? Да. Приїжджайте скорей, у моєго брата біла гарячка. Да? А як ви определилися? Да у нього по плечах черті скачуть. Значить, просипається один з бадуна, один кум. З бадуна, з такого, раптом телефон. От, він бере слухавку цю, а той кум каже, слухай, куми, виручай. Бери 20 гривнів і йди мене тут витверезнику, я біля тебе поруч. Забери мене, заплати за мене. Той піднімається, все до дружини, просить ті 20 гривень. Та навіщо тобі? Ти вже каже. Він розповів, що таке. Дружина подумала, каже, бери 40. Буратіно, папа Карло, я так Мальвіну люблю. Ну, люби, синок, ну і правильно. Папа Карло, ну її очень-очень-очень я її люблю. Ну і молодець, люби, синок, правильно робиш. Ну, папа Карло, ну ти мені хоч гвоздика приб'єш. Сидить дружина до чоловіка, чоловік газету читає, от, а дружина каже, щось у мене ліва рука чешеться. Мабуть, до грошей він, не дриваючись від газети, каже, не дам. У королівській бочці місць для відпочинку достатньо. Окрім великих бенкетних зал, тут є ще такі віп-зальчики маленькі, де можна усамітнитися. От я думаю, тут, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, за моїми підрахунками, 5 бенкетних маленьких залів. От, ну ось це тут і бочечки є, он, бачите, венця можна наточити. От, ну давайте, венця вип'ємо та побрехеньку розповідно. Сидять в маленькій цій залі, два кума, один каже, куме, слухай, а як мені от не скажеш отличить гриби від ягод? А другий каже, слухай, а ти давай їх попробуй зварити. Якщо вийде суп, то гриби, якщо компот, то ягоди. Приїжджають москалі до Житомира, побачили діда і питають його, значить, кажуть, дід, а не підскажете, где здесь вот поляна с грибами? Дід бере, перезаряджає берданку і каже, а ти їх саджав, москалик? Ти їх поливав? Ця ж тема. Москаль приїжджає до вуйка такого на Закарпаття, стукає в двері, каже, ізвініті, пожалуйста, можна зайти? Вуйко знімає винтовку. Пів! Де зайці? Які в бісової матері зайці? Дружина просипається вночі, лап-лап, чоловіка немає поруч. Вона одягла халатика, пішла, шукала і знайшла на кухні. Він сидів, тупо дивився в стінку і пив. Пив і витирав сльози на очах. Вона, що трапилося, любий? Що ти пам'ятаєш,
якби зустрілися з тобою 20 років тому, пам'ятаю. Нам було по 16 років, так. А пам'ятаєш, як батько застав нас з тобою в машині на задньому сидінні? Пам'ятаєш? Пам'ятаю, любий. А пам'ятаєш, як він приставив мені до виска пістолета і каже, або одружуйся, або на 20 років сядеш? Пам'ятаю. Так я б сьогодні вже вийшов. Продовжуючи тему сімейну, сидять теж два кума, один каже, так, я своєю манькою буду розводитися, я розвожусь з нею, надоїла вона мені, а другий каже, ти що, дурак чи що, вона така красива, така хазяйственна, така любить так порядок, він каже, ой, як задовбав мене цей порядок, встану ночі попить води, приходжу, а кровать уже застелена. Коли дід своїй бабі запропонував їй вийти заміж за нього, вона, да, 3 години бігала по хаті, не могла знайти собі вугла, ну, стрибала на канапі півчаса, а потім сказала, я подумаю. Ну, оце ж про бабу. Серед баб, да, серед жінок дуже модно збільшувати губи, ботокс і все інше. А мій знайомий, пластичний хірург, а за сумісництвом пасічник, винайшов новий спосіб для збільшення губ. Називається бджоли. Бджоли. Губи як труби. Зараз, хлопці, ви залишаєтесь тут? Ага. А я з іншими своїми друзями піду до басейну з морською водою. Репортаж з місця подій. Вперше в Україні, а тим більше в Житомирі, з морською водою, з протитечією і з водоспадом. Тож приходьте сюди до Королівської бочки Івана Гонта 68 і відпочивайте, купайтесь, плавайте. Так, ну що, давайте, хлопців, до побрехеньок. Давайте. Під гейзером. Зранку дівчина приходить на роботу в темних окулярах. Знімає темні окуляри, а у неї такий фофан такий великий. І подруга по роботі каже, Анжела, що таке? Вона каже, та розумієш, лежу в ліжку зі своїм, а тут мій прийшов. Ну, десь така ж сама ситуація. Я не знаю, чи нас чути. О, вже напевно чути. Так ось, ну, дзвонок в двері, відкриває дівчина, гарна така, двері, каже, і там чолов'яга каже, добрий день, я ваш сусід. А вона така, зверху чи знизу? Він такий, так є. А я прочитаю рубрика «Тоска об'явлення». Міняю тещу на крису. Плюс мені доплата. Міняю розбитий мотоцикл на інвалідну коляску. Вивожу із запоя для ознайомлення з програмою мого увійшлого запою. Ну, жінка вечором пішла спати, а чоловік до комп'ютера і листає порносайти. Коли так увлекся, порно, коли бац, а жінка за спиною. Він злякався, вона каже, так, ану, постой. Оті дві сторіночки зверху прогорни. Так, тепер одну наверх, так. О, отакі портьєри, я хочу на кухню. А це чоловік іде на роботу, дружина каже, Вася, я так боюся залишатися, така налякана. Що таке? Каже, як ти йдеш на роботу? Мені дзвонять у двері, я підходжу, кажу, хто такий? Чоловічий голос звідси каже, сексу хочеш? Я замикаю на всі замки і боюся дуже. Він так, почекай. А ну давай сьогодні, ти відкривай двері, я стану за двері, з качалкою розберемося. Раптом дзвоник дверей. Хто там? Сексу хочеш? Хочу. Відкриває двері, заходить інтелігентний чоловік з дипломатиком і каже, так як хочеш, так хай з тобою твій чоловік займається, а не з моєю дружиною. Ну і остання точка в королівській бочці. От. Ну, як завжди, за столом. Ага. За столом, побрехеньки за столом. А королівська бочка Івана Гонта 68 у Житомирі. От, будь ласка, ресторан живою музикою, бенкетні зали. І ви бачили, все ми вам показали. Басейни з морською водою, гейзером. І ретро-дискотека, нічний клуб, кальянний бар. Все, що завгодно. Бенкетні зали великі. Можете тут відсвяткувати свої весілля, дні народження, ювілеї, корпоративи. Будь ласка, живою музикою. От так от.
І тут ви можете зустрітися з арт-клубом «Побрехеньки». Кальянний зал, а тут так конопляне поле рядом. Нема, нема. Із конопляного поля злітає ворона. Курли, курли, цвірінь, цвірінь. Ой, що це я? Кар, кар! Листоноша приходить за адресою, приносить телеграму, дзвонить у двері. Двері відкриває такий маленький хлопчик, років 10. Йому він такий в шовковому халаті. В одній руці у нього кубинська сигара, у другій руці у нього бокал з віскі. Такий з кармана халата такий стирчить журнал «Playboy». Листоноша такий розгубився. Слухай, дитинку, а дорослі дома є? А хлопчик так сигарою. А ти як гадаєш? Два куми зустрічаються. Один каже: Іване, ти Миколу не бачив? Бачив, бачив, картоплю вибирає. Каже: яку картоплю, січень місяць? Ти що, з глузду з'їхав? Та він каже: в королівській бочці, в мисці, в ресторані картоплю вибирає. Поїхав дід, оце ми не були довго, не знімалися, він їздив до Італії. Ну і пішов у будинок, звісно, як наш постсовєтський житель, пішов у будинок, де багато дівчат. Ну пішов, і тут от дівчина, значить, ну те, що приходить до їхньої старшої, каже, я не можу так, як він хоче. Пішла ще краща дівчина, він каже, я не можу так, як він хоче. Та там ніхто не зміг так, як я хочу. Я хотів по перечисленню. Дві подруги розмовляють між собою. Так, хлопці, дві подруги розмовляють з собою. Одна одній говорить: оці чоловіки така сволота, каже. За кожною спідницею волочуться та каже. Ну не скажи, мій чоловік не такий. От буде з оголеною жінкою лежати і не доторкнеться. Та розповідай казки. Та точно тобі кажу, на собі перевірила. Бабушка, бабушка, ну розкажи ж мені, що ж там було з Іваном Царевичем? Що? Жаба задушила. Ну, від душі, каже. Жінка, мужчина, ну, жених, як це правильно сказати, чоловік, о, згадав, приходить додому, там десь 8-9 ранку, відкриває двері, жінка каже: де ти був? Я цілу ніч не спала, на око не змикнув. Він такий: а то я спав. Те, що помирає, зять сидить. Та ну! Да, не може, зять не може дочекатися, а вона тільки водички просить. Ну, день помирає, водичку п'є, другий день, третій, зять вже не витримав, наливає склянку горілки, дав, вона випила. Каже: зятьок, а що це ти мені замість водички оце горілки налив? Це я, мамо, вам на коня налив. Оце випили і в путь. В королівській бочці відпочивайте по-королівськи. На цьому слові бувайте здорові. З вами прощається із королівської бочки передача «Жарт-клуб». Побрехеньки! Побрехеньки, побрехеньки.